«Мы в Каннах 72». Торік на великі екрани вийшов байопік про групу Queen і її фронтмена Фредді Меркьюрі «Богемська рапсодія». Фільм зібрав у прокаті понад 800 мільйонів доларів, отримав 4 статуетки «Оскар» та підкорив мільйони глядацьких сердець. Стрічку «Рокетмен», присвячену Елтону Джону, яку вчора презентували в Каннах, вже порівнюють із «Богемською рапсодією». І це не дивно. Обидві картини автобіографічні, до того ж частково зняті одним і тим же режисером. Питання лише, чи чекає на «Рокетмен» доля мегауспішного фільму попередника. Проте «Рокетмен» все ж не класичний біографічний фільм, бо виконавець головної ролі не копіює Елтона, а сам співає в кадрі. До речі, обидва музиканти товаришували і навіть придумали один для одного прізвиська – Шерон для Елтона, Меліна для Фредді. Коли надумаєте розповісти свою історію, не чекайте. Слушний час для цього саме зараз.